Доброго ранку, 8.30, на каналі «Поділля Центр», час новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні в Хмельницькому обласному палаці творчості дітей та юнацтва о 14-й годині розпочнуться всеукраїнські змагання з історико-технічного стендового моделювання серед школярів. Головний суддя конкурсу виставки, майстер спорту міжнародного класу судномоделювання, хмельничанин Юрій Гаркавенко повідомляє, 65 учасників з 13 команд представлять на суд журі 230 моделей суден, танків, ракет і артилерії. Хмельницька область представлятиме дві команди – збірна області та команда обласного палацу творчості дітей та юнацтва. На Хмельниччині очікують сніг та слабку хуртовину. Відсьогодні в області прогнозують хмарну погоду, вночі без опадів, вдень невеликий сніг, на дорогах ожеледиться. Про це нам телефоном повідомила завідувач сектору метеопрогнозів Хмельницького центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, температура повітря вночі коливатиметься від 2 до 7 градусів морозу, вдень – від 4 градусів морозу до 1 градусу тепла. Ввечері 12-го та впродовж доби 13 грудня переміщення на Україну активного циклону з Чорного моря зумовить ускладнення погодних умов на Хмельниччині. Сніг та мокрий сніг, слабка хуртовина, приріст снігового покриву, на дорогах ожеледиця та місцями снігові замети, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря протягом доби від 4 градусів морозу до 1 градуса тепла. 14-16 грудня опади послабнуть. Температура повітря вночі поступово знизиться до 3-8 градусів морозу, денна суттєво не зміниться. Три бронзові нагороди здобули спортсмени Хмельниччини на чемпіонаті України з панкратіону, повідомляє тренер Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи «Динамо» Дмитро Павлюк. Змагання відбувалися в Одеській області в місті Южне, де в числі 400 учасників виступали п'ятеро спортсменів з Хмельницького та Кам'янця-Подільського. Кам'янчанин Максим Тимчук став бронзовим призером у двох розділах панкратіону – «Традішн» та «Фул». Хмельничанин Вадим Польовий посів третє місце у греплінгу. За словами Дмитра Павлюка, результати могли б бути кращими. Я розраховував на більший результат, який буде краще. Ну, маємо те, що маємо, але ми будемо так робити, щоб в майбутньому був набагато кращий результат на змаганнях. Можливо, психологічно якась був аспект, можливо, не знаю. Ну, в одного травма трапилася Вадима в перші сутички в ММА, в розділі фул. В нього була травма плеча, і він вже знявся. Олександр Сапіташу не хватило буквально 2-3 бала до другого місця, до призового. Ну, я не знаю. Ну, будемо працювати, будемо всі помилки виправляти і здобувати кращі результати на змаганнях. Третє місце серед 80 клубів Європи посіла команда Хмельницької області на клубному чемпіонаті Європи з тхеквондо ВТ в Іспанії. Заслужений тренер з тхеквондо Сергій Пісоцький повідомив, командну бронзу здобули дві юніорки – Софія Сікорська та Софія Хоптяр. Вони обидві закінчили змагання з нагородами. Софія Хоптяр – з золотою, а дебютантка юніорських змагань Софія Сікорська – з бронзовою. Командні місця визначалися за кількістю та гатунком медалей. Ми закриваємо рік на високій ноті. В силу того, що в клубному чемпіонаті Європи, який відбувся в іспанському місті Марінадор, Хмельницьку область представляли дві юніорки – Софія Сікорська та Софія Хоптяр, які з 80 європейських клубів здобули бронзу. Софія Сікорська була після хвороби, ще не встигла відновитися, але цю бронзу вигризла зубами. Софія Хоптяр останній рік виступала серед юніорів, і вона молодчина, перемогла. Це високий показник, третє місце нашої Хмельницької обласної федерації серед 80 команд. Бронзова призерка клубного чемпіонату Європи Софія Сікорська провела три поєдинки, які для дебютантки юніорської вікової групи були складними, каже спортсменка. У мене загалом було три поєдинки. Це перший поєдинок я провела з іспанкою, другий поєдинок – це отже, за медаль я поборола португалку, яка також непогано представляла свою країну і за кордоном, і на міжнародних змаганнях. І третій поєдинок я провела з іспанкою. Майже всі суперниці в моїй віговій категорії були на 2 роки старші за мене. В бою не відчувається різниця в возрасті, але коли розумію, що значно опитніші і старші спортсменки, все-таки ти їх поборола, то все-таки гординя зростає. Ефір каналу «Поділля Центр» продовжить твій ранок, а ми з вами зустрінемося о 13:30.